Доброго здоров'я, чистовані позирачі, доброго здоров'ячка цімборове. Мене звати Мігаль і низьке буду вам указувати свою дачу у Лазоріковому вароші. Значить, ви видите, ми у Лазоріка дома, і це джунглі, і у нього тут вшитко із глуболубка вчинено. Гіндика зад мене якраз вокзал, значить, туди доходить штрека, ще донедавна тільки була такою конечна станція виходної конари штреки. Ну, та продав мені за 16 блоків золота Лазорік дараб землі. Між іншим, кіт не знаєте ковто, там ми з ним аддика чинили відео, там ми строїли башту Босоркані. Просто би сте розуміли, що то за челянники, що він любить строїти. Ну, та гіся каже, продав він мені кусок землі, гін там, та я си там поклав дачу і дораз вам укажу, що там на ній є. Кіть вам тяжко буде знайти, та неките, вийдете із вокзала. Із вокзала нараз увидите поселення, не поселення, посольство кедешської культури. Його тяжко пропустити, це дуже унікальна будова у вароші, тут таких двох не є. І руно напроти кедешського посольства, кіть цим путиком ідете і увидите туйки мою дачу. Ну. Та пойте зайдім ближе. Вона така доста скромна, я хотів учинити її підсіцьку, і вбися вона доста вписувала у общу таку композицію того, що він тут має настроєної. Би нормально визирала із сусідськими хижами. Ну, дача Мігаля Боржавського. А цяк зайдемо, та що тут у нас? Вішалки такий нараз, тут у нас маленький такий столик, тут, видите, у мене дуже весело, люди на столові танцюють. Ну, та й тут, ясно діло, кухонька, та якийсь складик, картини. Цяк можете видіти маленько ліпше можете розникати, як визирать сама комнатка. Айно ж, все дуже тісно, тому дуже тісно в Оболокові. Ну, все дуже тісно, але все дуже паранно. Попробуємо по максимуму вихоснувати місто, яке є. Тут мож печи м'яса, та й булі, та й суд шпори, та є мало готового їдіння. Тут може жити, тут файно. На другому штокові у мене тут балконик, ясне діло, куди без нього. Тут треба рибу мати, може тут супокійненько собі рибу мати. На другому штокові у мене тут робочий кабінетик. Можеш наробляти з книгами, можеш щось там, не знаю, учитися, ведь що. Раз їм думав, що тут був якийсь зал відпочивати із кальяном, а далі порозуміємо, що кальян сюди видав не запарує, бо у сусіда гентам уже є кальян, та ну, би му не чинив конкуренцію. Та віддихати будуть люди туй-дули, там десь я їсть, а тут буде моя робоча місцевість. Ну, та й, ясне діло, тут у мене має бути спальня та якийсь такий личний простор. Айно тут у мене буде спальня, личний простор, де мене вже ніхто не має кивати. Тут буду спати. Тут моє сокровище всякої воно бити в ладі. І, ну, якась робоча місцевість, кіця хочу закрити сам, убим був домак сам. Та мав цяку спальню. І видите, я тут такий карта вароша, убим знав, де я, бо тут, чесно вам повім, фурця гублю. Кітідуся десь пройти по всьому селові, та у всіх трьох березах се загублю. Ну, та сяка у мене спальня, сякий у мене робочий кабінетик. Ну і, в принципі, все можу казати, все, сяка у мене тільки дача у Лазоріка. Так, знав, що у нього є ще пару слобідних міст построїтися. Це вже достроїть за пару днів, або відімім було відмічено на карті ще пару позицій, не знаю, це їх знайду тепер, де ще можете построїти. Та кіця так стало аж бавити на коцках, та можетеся з Лазоріком стокмити і за мало ліпшу ціну, бо тут і 16 блоків золота, то я так, ну, дуже щедро заплатив. Мені ся від сися ділянка ще слубідна, та й ще десь було. Ну, і гінде, і ще теж десь було, ну, я не знав, де то тепер знайти. Ну, айбо. На цьому, в принципі, будемо кінчати. Що вам ще розказувати? Дача паранна, дача маленька, і я не хочу забирати много вашого часу. Капчайтеся на коцки, тручайте адміна, аби шиковно обновляв на свіжу версію, бо я вже хочу класти рушт із міді та й мідні лампуші, а їх тут ще не є, пана мого руського. Все, майтеся.